Народний фронт буде одностайно підтримувати цей законопроект, він є надзвичайно важливим. Що ми маємо зараз на даний час? На кінець року близько 3 мільйонів невиконаних судових рішень. І така ситуація об'єктивно впливає негативно на довіру до судової системи. Тому реформа виконавчої служби надзвичайно є на часі. Тут окремі колеги висловлювали окремі страшилки про те, що ми запроваджуємо приватну виконавчу службу, приватних виконавців. Дійсно, без реформування самої системи, без реформування цієї процедури могли бути зловживання. Але що важливо, одночасно з введенням приватних виконавців запроваджується оновлена система виконавчого провадження, усуваються ті ризики, усуваються ті недоліки, зловживання, які може здійснювати виконавець. Тому ця система є збалансованою. Закликаю всіх колег перевести дискусію в робочі групи, допрацювати цей законопроект до другого читання за повною процедурою і вийти на якісне голосування надзвичайно фахового, надзвичайно потрібного для держави країни. Дякую.